Людям доводилося стояти з вечора до обіду наступного дня за хлібом. Доходило до кривавих бійок, але завдяки кілограму хліба можна було прожити ще один день. Це уривок з мемуарів австрійського фотографа Олександра Венгеберга, який 90 років тому зафіксував геноцид українського народу. Його фоторепортаж із Харкова вперше покажуть музеї Голодомору. Як свідчення злочинів тоталітарної влади опинились в Києві, розкажемо в нашому сюжеті. У Національному музеї Голодомору геноциду у Києві відкрилась виставка «Лейка, що бачила Голодомор», на якій представлені книги пам'яті та фотоапарат, що зафіксував близько 100 злочинів Радянського Союзу. Це фотографії терору мирного населення, масових поховань та загиблих мешканців Харкова. Крім того, у експозиції виставки – мемуари, листи та побутові речі мешканців сіл того часу. Цей альбом і інші візуальні свідчення потрібно показувати. Його потрібно показувати на таких виставках не лише в Україні, але й за кордоном. Для того, щоб не лише політична частина, не лише політики за кордоном, але й широке коло громадян розуміли масштаб і всі жахи тих трагедій, які пережила Україна. Ці світлини австрійський фотограф Олександр Вінербергер зробив у 1933 році у Харкові і зміг вивезти плівку за кордон. Зараз його фоторепортаж доводить всій світовій спільноті, що 90 років тому Радянський Союз скоїв геноцид українського народу, а сьогодні це повторює сучасна Росія. Його унікальність полягає в тому, що радянська цензура взагалі не дозволяла фотографувати те, що відбувалося в Україні. І всі приватні архіви були вичищені від фактично всіх візуальних свідчень того, що відбувалося в українських містах і селах. Власне, цей альбом ніколи би не з'явився, якби Олександр не вивіз, закінчивши свою роботу в Радянському Союзі, він вивіз негативи за кордон, там їх надрукував. І роками цей альбом зберігався в його сім'ї. Правнучка фотографа Вінербергера Самара Пірс почала вивчати тему Голодомору в Україні, коли отримала у спадок фотоальбом свого дідуся. Днями вона привезла його до Києва. Мій прадідусь був тут. Після Першої світової війни він був військовополоненим і був заарештованим декілька разів і сидів у 7 камерах. Так, це вперше в Україні цей альбом. Він був знайдений у 2012 році у Великій Британії, в моїй сім'ї. І вже потім я розказала, коли була вже тут у 2018 році, я розказала про цей альбом музею. І сьогодні я маю велике бажання і честь розповідати про цей альбом, про цю камеру тут. Організатори виставки кажуть, ця експозиція – дуже вагома подія для українського суспільства, бо міжнародній спільноті потрібно вказувати на те, що наміри Москви щодо України не змінилися, а непокараний злочин знайшов своє продовження. У 1933 році Харків помирав від голоду, а сьогодні – від російських бомб і куль. Українські журналісти фіксують так само вбивство мирного населення, фіксують ті самі місця масових поховань, фіксують вивезення зерна з України, фіксують шантажування всього світу зерном і його голодною кризою. Фіксують вивезення з України українських дітей, фіксують знищення української інфраструктури. 90 років минуло, а за всім цим стоїть один єдиний ворог – це Росія. Тільки тоді це була радянська Росія, сьогодні та, яка це путінська Росія. Побачити унікальні кадри австрійського фотографа жителі та гості столиці зможуть у музеї Голодомору до 27 листопада. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».